Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків у студії Ірини Гнатюк. Добрий вечір. 2 місяці під вартою без права внесення застави чоловіку, який підкинув гранату у автівку таксиста, вибрали запобіжний захід. Український композитор Мирослав Скорик виконав свої прем'єри із музикантами Харківської філармонії. Таксисту, який постраждав під час вибуху гранати на Новій Баварії, ампутували обидві ноги. Зараз він у лікарні, стан важкий. За версією слідства, гранату у вікно його машини кинув місцевий мешканець. Той, стверджує, підібрав снаряд на вулиці і хотів пожартувати. Подробиці історії далі. До зали жовтневого райсуду заводять підозрюваного у справі про вибух гранати в Новобаварському районі. Обличчя чоловік ховає, каже, соромно. Це дурниця. Я реально сам не знаю. Без коментарів. Приватний сектор. Тут на вулиці Старогригорівській і вибухнула граната. Сталося це у неділю близько 5:00 вечора. Травми отримав водій Тойоти. Йому 45 років. У важкому стані чоловіка ушпиталили, пораненому ампутували обидві ноги, говорить заступник головного лікаря Харківської лікарні невідкладної допомоги Андрій Козаченко. Він отримав мінно-вибухову травму з ураженням кінцівок верхніх, нижніх, тулуба, обличчя. Справа йшла про збереження життя. В цій ситуації було не варто намагатися навіть берегти ці кінцівки, бо інакше він би загинув від крововтрати. Стан його важкий, він перебуває на штучній вентиляції легенів, він в медикаментозному сні. Версію слідства у суді озвучує прокурор у справі Дмитро Караченцев. Каже, травмований працював таксистом. Під час можливого конфлікту підозрюваний застосував пристрій, який був підготовлений для нанесення тілесних ушкоджень. Це був, на даний час встановлюється, що саме це був за пристрій. Та вказаний пристрій він жбурнув у автомобіль Toyota Corolla. Внаслідок чого стався вибух в автомобілі, підозрюваний перебував у стані алкогольного сп'яніння. Підозрюваному 33, офіційно не працює, має 2 дітей. У суді провину визнає, каже, напередодні випивав у сусідів. З водієм таксі незнайомий, стверджує, гранату знайшов на вулиці. Я случайно її підібрав, не знаю, що. Я випадково її підібрав, не знаю чого, і пішов на зустріч до машини. Машина приостановилась, я, звісно, на пальці держав гранату. Машина зупинилась. Я на пальцях за кільце тримав гранату цю і у салон протягнув. Я не знав, що вона справжня. Не уявляв, що справжня зброя. І дурний жарт. Запропонував, придбати не бажаєш? Я дурницю зробив таку. Сам не очікував, що таке буде. Я просто глупость зробив таку, я сам не очікував, що таке буде. Обвинувачення просить взяти підозрюваного під варту. Захисниця Лідія Щербина клопоче про домашній арешт. У нього не було підстав вважати, що це знаряддя є дійсно бойовою гранатою. Він вважав, що він пошуткує і все закінчиться благополучно. Але вийшло, як вийшло. Він зараз розкаюється. Суддя ухвалює рішення. Запобіжний захід у виді тримання під вартою в умовах державної установи Харківський слідчий ізолятор строком на 60 днів. Підозрюваний каже, можливо, подасть апеляцію. Хотім, да. Що ви просите? Чоловіка звинувачують за статтею «Замах на вбивство». Максимальне покарання за неї – довічне ув'язнення. Олександра Новосел, Світлана Стеценко та Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. У Харкові горів мікроавтобус. Volkswagen спалахнув о 16:00 ранку у дворі багатоповерхівки на проспекті Індустріальному, розповів речник облуправління надзвичайників Ігор Лупандін. Це відео опублікували у соцмережі. Так горіла машина. Лупандін говорить, полум'я гасили 2 відділення рятувальників. На це витратили майже годину. А ось наслідки пожежі. Травмованих унаслідок загоряння немає. Причиною пожежі, говорить Лупандін, може бути занесення відкритого джерела вогню.
На 3 дні вулицю Зернову перекриють для транспорту. Від завтра і до 2 травня закритою буде ділянка від вулиці Кульчицького до проспекту Гагаріна, йдеться на сайті мерії. У повідомленні зазначається, на Зерновій ремонтуватимуть повітряну лінію електропередач. Рух автівкам буде заборонено з 8 ранку до 20 години. На цей період закриту ділянку можна буде об'їжджати прилеглими вулицями Кульчицького, Матросова, Каштанової, Монюшка та проспектами Гагаріна і Героїв Сталінграда. Протягом тижня на Харківщині дощитиме. Про це говорить черговий синоптик Харківського гідрометеоцентру Тетяна Мисіна. Опади у місті та області очікують щодня, включно до суботи. Сьогодні вночі синоптики обіцяють короткочасний дощ. Завтра в день температура становитиме від 12 до 17 градусів із позначкою плюс. Уночі від 3 до 8 тепла. Максимальна температура 22 градуси в області очікується у суботу, 4 травня. В день пориви вітру сягатимуть до 20 метрів на секунду. А з п'ятниці менше до 10 метрів на секунду. Із авторським концертом у Харківській філармонії виступив український композитор Мирослав Скорик. Він представив прем'єру парад концертів. Цей захід відбувся у рамках міжнародного проєкту «Рік музики Мирослава Скорика». Проєкт присвятили 80-річчю композитора, говорить керівник обласної філармонії Юрій Янко. За його словами, це одна із перших прем'єр, яку виконують у філармонії після реконструкції. На концерті побувала Софія Цвіткова. Так, оркестранти готуються до концерту номер 10 для скрипки з оркестром у філармонії. За півгодини розпочнеться прем'єра. Прем'єру парад концертів виконують у рамках проєкту «Рік музики Мирослава Скорика». Композитор приїхав на концерт напередодні. Я щасливий, що я тут одним з перших, що виступаю, тим більше в такий зал з прекрасною акустикою. Я хотів, щоб вони відчули, як сказати, дихання нашого часу, ті переживання, які ми переживаємо, щоб якось вони відгукнулися на це і якось разом переживали з цією музикою, яка презентує. Не знаю, що після нас залишиться, але сьогодні ми граємо прем'єру Скорика, і це вже така честь нам випала, що ми вже завдяки цьому, я надіюся, попадаємо в історію, і ми стаємо сучасниками саме цієї прем'єри. Дуже приємно, що сюди повернулася українська музика, саме українська сучасна музика. Яка красота. І сьогодні ми будемо насолоджуватися музикою маестро Мирослава Скорика. Побачити Мирослава Скорика прийшов і Володимир Лонич. Я завжди ціную цю велику творчу наснагу. Я знаю, що за цим стоїть. З творчістю нашого славетного композитора я знайомий дуже давно, бо я маю походження із Західної країни. Але дуже багато років живу тут. Мій двоюрідний брат співав у Львівській національній опері. І Мирослав Михайлович був у нас, я вже, не дай Боже, пам'яті, з оперою «Мойсей», де співав мій брат. Це велика честь, це дуже приємно грати, коли поряд є композитор, який створив цю музику. Ми от граємо, ми не можемо порадитися, що там казав Моцарт, що там казав Бах щодо його текстів. Я не співала століттями з Моцартом, з Бетховеном, з Шопеном. Я не могла підійти, вклонитися і подарувати квіти. А сьогодні я можу підійти, висловити свою подяку. Диригувати на сцену виходить Мирослав Скорик. На завершення оркестранти виконують твір «Мелодія». Його композитор написав у 80-х роках для кінострічки «Високий перевал». Значить, історичний момент з Харківської філармонії.
Софія Цвіткова, Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. У харківському зоопарку на Великдень роздавали крашенки. Їх отримали агуті, носуха, ворони, лисиці та бурі капуцини. Про це розповідає речниця зоопарку Жанна Сивуха. Вона каже, ті тварини, у раціоні яких є варені яйця, отримали крашенки. Інших пригощали сирими фарбованими яйцями. У вольєрах розмістили іграшки у вигляді крашенок. На цих кадрах можна побачити, як лисиці та ворони ховають яйця у схованки. У неділю день народження відзначив гризун на ім'я Мася. Йому виповнилося 2 роки. У зоопарку агуті приготували кошик з кокосом, фруктами та горіхами. Більше інформації ви знайдете на сторінці UA Харків у Фейсбук. На цьому у мене все. Я кажу вам до побачення.